Відкритий урок мужності і патріотизму провели нацгвардійці в одній із шкіл Ужгорода. Закарпатські нацгвардійці розповіли дітям про службу і продемонстрували елементи спорядження, засоби зв'язку та особистого захисту військовослужбовців. Сьогодні ми завітали до учнів 20-ї школи міста Ужгород з нашими військовослужбовцями, інструкторами, для того, щоб продемонструвати можливості Національної гвардії України, продемонструвати сучасні види озброєння і види озброєння, які вже перевірені часом і надійні, і неодноразово проявили себе з гарної точки у боях. Школярам показали навчальні макети різних видів озброєння, інженерних боєприпасів, мін тощо. У мене в руках зараз стандартний представник, як то кажуть, автомат Калашникова 74-го року. Він стоїть на озброєнні, що в Збройних силах, що в Національній гвардії, що прикордонні служби, тобто майже у всіх силових відомствах. Цей автомат стоїть на озброєнні, в штатних, відповідно, стрільців. От. В подальшому також, от, то, що можна спостерігати, його модернізовують різним чином, тобто ставлять західні зразки планок Пікатіні, оптичні приціли, коліматорні приціли, ну, тобто, як кожному військовослужбовцю зручніше, так, відповідно, ним і використовується. Провели також і стрільби у сучасному мультимедійному тирі. Зараз ми стріляємо з автомата СПМ, воно все йде як ідентично до настоящої зброї. Те саме по вазі, те саме по нажаттю на спусковий гачок, що в ПМ, що в автоматі. Вони вчаться прицілюватися і вести вогонь. Це все інтерактивно, якби це лазер. Діє на лазер і якби ведеться вогонь. Школярі зізнаються, захід дуже цікавий. Кажуть, такі зустрічі корисні та потрібні, особливо у наш час. Я думаю, що зараз в ситуації, яка є в нашій країні, я думаю, так це актуально і не тільки для мене, а для і всіх. Це досвід, який потрібен кожному хлопцю, тим більше. Захід приурочили до Дня захисника та захисниці України, який відзначатимуть вже 1 жовтня. Всі ми розуміємо, що ті старшокласники, які зараз навчаються в українських школах, вони згодом стануть повноцінними захисниками, а може хтось і захисницями України. І чим більше вони будуть знати, чим більше вони будуть вміти, тим їм буде легше. Тому що захищати Україну треба вміти, і це почесний обов'язок і честь для кожного громадянина України.